Наразі ситуація в Запоріжжі така. Дуже багато кількість тимчасових переселенців ми приймаємо. Заклади там, де вони розміщуються тимчасово, вже переповнено. Тому прийнято рішення приймати лише не більше, ніж на 2 тижні. Вони адаптуються, оформлять статус внутрішньопереміщеної особи і потім нами організовано евакуацію до Західної України в більш безпечні місця. Також було пропрацьовано зв'язок, ми тримаємо з іншими областями, вони надали кількість можливих місць, де вони можуть приймати наших земляків. Тому тимчасово до 2 тижнів вони, наші земляки, перебувають в нас, потім ми їх організовано садимо на евакуаційні поїзди і відправляємо до безпечних місць областей України. Там наші колеги також їх зустрічають і заселяють, поселяють тимчасово, поки відбуваються активні бойові дії в нашій області. Прийматися тимчасово переміщеним особам абсолютно немає за що. Умови, в які вони переїздять, там більш спокійно. Там також будуть такі самі заклади, як і в нас, де вони наразі перебувають. Тому дуже прошу прийняти цю інформацію з порозумінням. Ви переїздите до інших областей. На ваші місця в ці заклади заселяються нові люди, які щойно прибули з окупованих територій. Тому давайте порозуміння. Спокійно відноситись до цього і запам'ятайте, це все тимчасово. Дуже скоро все це скінчиться. Ви повернетесь до своїх домівок і все буде добре.